Так, зараз ми через 5 секунд вже починаємо. Смотреть на кого не важно. Можете в камеру. Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. Мене звати Анна Кравчук. Наприкінці травня ще 2019 року на Дніпропетровщині заступили на службу перші 34 поліцейські офіцери громад. А зараз до випуску готується вже четверта хвиля. Яка мета проєкту «Поліцейські офіцери громад»? Чим вони відрізняються від дільничного? Чому їх порівнюють з закордонними шерифами? І як проходить процес навчання таких поліцейських? Сьогодні нам на ці питання допоможе відповісти наш гість-спікер Олексій Мамчій, завідувач відділення науково-навчального інституту заочного навчання та підвищення кваліфікацій Університету внутрішніх справ. Я вас вітаю. Доброго дня. Почнемо, в принципі, от для людей, які не мають взагалі уявлення, хто такий поліцейський офіцер громад, розкажіть нам, будь ласка, як я вже встигла запитати на початку, чим він відрізняється від дільничного? Ну, добре, поліцейський офіцер громади – це перш за все поліцейський. В самій назві поліцейський офіцер громади вбачається, що цей офіцер працює у громаді 24 години на 7 днів на тиждень. Тобто він співпрацює з суспільством окремої об'єднаної територіальної громади, співпрацює, зокрема, з головою територіальної громади, з громадянами, які мають якісь суттєві питання кримінального, адміністративного характеру, та допомагає вирішити. Він вирішує всі питання на місці. Не потрібно людині їхати до відділу відділення поліції, щоб вирішити питання стосовно побутових проблем якихось. Поліцейський офіцер громади, він як менеджер, помічник об'єднаної територіальної громади у вирішенні цих і розв'язанні цих питань. Ну, от ви, я так розумію, відповіли і на наступне моє питання. На деяких сумнівних сайтах порівнюють таку посаду з закордонними шерифами, як я вже казала. Чи це саме через те, що от вони працюють локально, на певних територіях, прикріплені до певних громад? Ви знаєте, можна це зрівнювати з ким завгодно, але є законодавча база, яка повністю надає повноваження та обов'язки поліцейським офіцерам громади. Як і Конституція України, яка надає нам, як громадянам України, певні обов'язки, і так і закони України, в тому числі закон України про національну поліцію. Тобто тут порівнювати важко. Да? Законодавче забезпечення Сполучених Штатів Америки, воно трошки відрізняється. Прецедентне право відрізняється від нашого права. Тому ми не можемо співвідносити повністю, що це ідентичні образи. Але в той же час ми готуємо універсальних працівників, які зможуть відповісти на всі виклики, які є на сьогодні. Тобто цей поліцейський не тільки буде спеціалізуватися на якихось адміністративних матеріалів там, у сфері безпеки дорожнього руху. Він також буде займатися і малечею у школах, він також буде займатися і дорослими громадянами, і ті, які порушили закон, і ті, які потерпіли від порушення цього закону, і буде співпрацювати з громадою саме для допомоги у вирішенні цих питань, і також буде комунікувати як з громадою, так і з відділом відділення поліції. А от як ці громади розподіляються? От у нас на Дніпропетровщині скільки це громад саме в місті Дніпрі, чи вони вже функціонують, як вони? Так, звичайно, вже є об'єднані територіальні громади, вони і в районі, і в самому місті формуються. І під час виборів 25 жовтня 2020 року будуть сформовані громади і голови ОТГ, і в подальшому в цих ОТГ працюватимуть саме поліцейські офіцери громади. Наразі вже четверта хвиля підготовлених поліцейських офіцерів громади, і на сьогодні навчається 121 поліцейський, які роз'їдуться потім працювати у 16 областей України. І це Івано-Франківська, і Закарпатська, і Львівська область, і Луганська, і Донецька, і Запорізька, Дніпропетровська, звичайно, Київська, Житомирська, Миколаївська і так далі. Тобто
Зараз ми готували попередньо Дніпропетровську область, це був пілотний проєкт, і місто Дніпро, Дніпропетровський район – це першовідкривачі у цьому напрямку. І далі наш університет продовжує цю традицію, і ми готуємо вже для всієї України. Подальшому, наразі вже 121 поліцейський навчається, подальшому ми також очікуємо у жовтні ще 100 поліцейських. І так далі, далі будемо навчати далі. Спільно з ICTAP, це міжнародна організація з питань підвищення кваліфікації для органів кримінального розслідування Департаменту юстиції Сполучених Штатів Америки. Угу. А у нас в Україні лише університет внутрішніх справ, у нас у Дніпрі випускає таких поліцейських офіцерів громад. Ну, ми випустили 4 потоки наших поліцейських офіцерів громад, також готувала і Одеса, і Харків, і Львів. Угу. Ну і тоді давайте вже перейдемо до процесу навчання. Як він проходить, чим він відрізняється від навчання звичайних поліцейських? Розкажіть нам, які дисципліни вивчають, ось про все це детальніше. Ну добре, ну дивіться, чим відрізняється? Спеціалізація дільничних офіцерів поліції, вона проходила у нас протягом 24 днів. Спеціалізація поліцейських офіцерів громади спільно з технічною допомогою ICTAP ми проводимо протягом 75 днів. Специфіка також, якщо це спеціалізація дільничних офіцерів поліції, то ми залучали наших досвідчених викладачів. Для підготовки поліцейських офіцерів громади ми залучаємо також практичних працівників Національної поліції зі всієї України, тренерів, які відібрані ICTAP, поряд з нашими викладачами, які також проходили конкурсний відбір. Ми неодноразово це висвітлювали це питання. І ці працівники досвідчені, вони надають саме цю ізюмінку, яка є на сьогоднішній день в Україні. Як потрібно спілкуватися з тими чи іншими верствами населення, які рішення необхідно приймати. Також особливості є такий предмет, як керування автомобілем, контраварійне керування автомобілем. Щоденно навчальні групи відпрацьовують контраварійне керування у нас в місті, ну, поза містом на полігоні. Цього в програмі дільничних офіцерів поліції немає. Звичайно, більше уваги у нас присвячено тактичній підготовці. Тактичній підготовці, яка проходить як на полігонах, так і на території університету. Ну і, звичайно, специфікою є те, що з 17 серпня цього року очікується приїзд американських партнерів, тренерів, саме радників ICTAP, які будуть також викладати ряд дисциплін, в тому числі community policing, взаємодія з громадськістю, суспільні відносини, адміністративна діяльність та поліцейська діяльність. Вони приїдуть нам на допомогу, щоб викласти у своїй інтерпретації так, під програму навчання саме поліцейських офіцерів громад. А з який по який період проходить навчання? Розпочали навчання ми 6 липня 2020 року, плануємо закінчити 19 вересня 2020 року. А під час карантину чи випускалися якісь от поліцейські офіцери громад? Якщо було навчання, то в якому форматі воно проходило? Ну, звичайно, коли був вседержавний карантин і були обмеження, звичайно, ніякого навчання ми не проводили. Але коли було послаблення карантину, було дозволено відвідування навчальних закладів у групах не більше 10 осіб, ми сформували 13 навчальних груп, де навчаються наші поліцейські офіцери громади від 8 до 10 осіб у групі. І це якраз було і плюсом. Більше інформації можна було викласти саме на занятті для поліцейських викладачами та тренерами, і ну, більш адекватна підготовка саме для сьогоденного вона дуже потрібна. Для більш вузького такого? Звичайно, нам застосовані всі заходи, антисептичні засоби, засоби гігієни. Ну,
повністю соціальна дистанція. Ми повністю всі ці моменти соблюли і працюємо в тому ж режимі, який дозволяє нам закон. А як проходить відбір кандидатів на посаду поліцейських громад? От хто приходить навчатися, і після навчання чи всі стають, чи можливо якийсь проходить от такий кастинг, хто буде далі працювати, а хто ні? У нас щоденно майже наші слухачі проходять квізові завдання. Це міні-тестові завдання і проміжні контролі, за результатами яких ті слухачі, які не змогли вивчити матеріал, удосконалити свої знання, вони подальшому відраховуються. Це було і в минулих заїздах, і я думаю, що і в цьому буде, ну, звичайно, не всі слухачі спроможні повністю вдосконалити свої знання. Відбір кандидатів на поліцейських офіцерів громади проходить наступними етапами. Це, по-перше, подається заявка на участь у конкурсі. Подавати її можуть тільки діючі поліцейські, які мають стаж служби не менше 2 років. Також це поліцейські, які мають вищу освіту. Окрім цього, це поліцейські, які мають високі морально-ділові якості та володіють законодавством на високому рівні. Іншим етапом є тестування. Тестування на логічне мислення та тестування на знання законодавства. Окрім цього, проходить тестування на інтеграцію. Після цього направляється на обстеження на поліграфі. І останній етап – це співбесіда за участю керівництва підрозділів Національної поліції та об'єднаних територіальних громад. За результатами співбесіди вже складаються рейтинги, і ті особи, які проходять всі етапи конкурсу, вони зараховуються на навчання. І в подальшому навчаються, вивчають, як я вже озвучив, 20 навчальних дисциплін, залучено більше 80 тренерів та викладачів. Тобто, якщо я не поліцейський, наприклад, я не маю права стати поліцейським? На сьогоднішній день – ні. Це але програма спеціалізації, програма, так би мовити, перепідготовки поліцейського. Це може бути поліцейський будь-який. І слідчі, і працівники карного розшуку, і груп реагування патрульної поліції, управління патрульної поліції та інші поліцейські. Але стаж служби повинен бути не менше 2 років. Ну, після вже випуску, після розподілення по громадам, звісно, поліцейський офіцер громад має бути технічно, матеріально забезпечений. Чим саме він забезпечений? Ну, звичайно, Національна поліція бере на себе забезпечення спеціальними засобами, вогнепальною зброєю, автомобілями і так далі. Ну, тобто те, що стосується службової діяльності. Інше все забезпечує громада. Тобто у тісній взаємодії з територіальною громадою вони забезпечують як і службовий кабінет, службове місце, комп'ютерну техніку, ну і так далі, і так далі. Тобто забезпечення воно подвійне йде. Ну, от особисто з вашого досвіду, як ви вважаєте, таке переформування поліцейських офіцерів громад, така інтеграція поліцейського суспільства, вона позитивніше відбувається на суспільстві, на людях, на наших громадянах? Чи все ж таки раніше було краще? Ви знаєте, я вам скажу, ви дуже правильно озвучили стосовно інтеграції. Саме інтеграція поліцейського до громади, вона сприяє як взаємодії, так і зворотньому зв'язку. І, звичайно, громадяни тієї чи іншої громади, вони, де працюють поліцейські офіцери громади, вони відразу почуваються більш безпечно. Вони знають, до кого зателефонувати у будь-який час. Не вихідний, святковий день, не святковий, але поліцейський завжди на місці, завжди на зв'язку і завжди готовий прийти на допомогу. Якщо це сімейний конфлікт, або побутова сварка, або крадіжка, або масові заворушення, цей поліцейський, він намагається вирішити питання на місці, а у разі неможливості залучає сили та засоби відділень поліції та підрозділів ГУНП в областях. А як саме громадянину звернутися до поліцейського офіцера громади? Громада знає, де знаходиться приміщення поліцейського офіцера громади.
Це, ну, загалом це поряд з головою ОТГ. Звичайно, є контактні телефони, є телефони 102, які по всій території України діють. І, тобто, навіть якщо не знає у будь-який час, або забув, або немає стільникового зв'язку, або немає мобільного телефону, громадянин може подзвонити на 102, і служба 102 вже направить виклик для поліцейського офіцера громади, який повинен бути вже виїхати і надати допомогу. На одну громаду, я правильно розумію, один поліцейський? Ні, може бути і два, і три. Ну, звичайно, у нашій громади є по кількістю населення різні. Да? Є 1500 населення, є і 6000 населення. Тобто це може бути і 3-4 поліцейських офіцера громади. Я от в інтернет-ресурсах знову ж таки читала, що буде це, ось як я сказала, інтегруватися такі поліцейські громад у найменші міста взагалі України, у маленькі сели, у маленькі містечка. Чи вже це почався цей процес, чи досі не вистачає випускників, скажімо так? От зараз випуститься 121 людина, новий набір, ну, у багатьох вже містах таке було. Це тривалий процес. Я думаю, що, ну, до кінця наступного року повністю в Україні буде забезпечено функціонування саме поліцейських офіцерів громади. Це час для навчання. Да? Тобто, звичайно, що не можна відразу навчити там 4 тисячі поліцейських офіцерів громади. Ну, я образно кажу. Для цього потрібні і приміщення, навчальні полігони, і викладачі, і тренери. Ну, для цього потрібен трошки час. Але все йде, проєкт реалізовується, все буде гаразд. Ми в це віримо і сподіваємося, що дійсно такий проєкт буде дуже вдалим для нашого суспільства. І от з приводу, знову ж таки, навчання. Як поліцейські реагують на те, що їм потрібно перекваліфіковуватися, і чи це робиться добровільно? Тобто, якщо я працюю поліцейським, я хочу стати поліцейським громади, я приходжу, а якщо я не хочу, чи змушують, чи як проходить цей набір? Ви знаєте, набір проходить на конкурсній основі. І це не примушення, а за бажанням, це особисте бажання кожного поліцейського, який розуміє, що в подальшому він буде звітувати перед громадою, перед головою ОТГ. І він повинен діяти так, щоб йому було не соромно за свої дії і за реагування на заяви та повідомлення громадян. Я вам дуже вдячна за сьогоднішній діалог. Я сподіваюся, що наші глядачі розібралися, відповіли на собі на запитання, хто ж такий цей поліцейський офіцер громад, і тепер знають, що вони можуть звернутися за допомогою. У них з'явився новий і друг, і помічник, який буде завжди поруч. Я вам вдячна, що ви робите наше суспільство кращим, випускаєте таких чудових для суспільства друзів, я б сказала навіть. З вами була Анна Кравчук, а також Олексій Мамчій, завідувач відділення Науково-навчального інституту заочного навчання та підвищення кваліфікацій Університету внутрішніх справ. Дивіться телеканал «Відкритий», не перемикайте.